Вчора, 23 січня, в селі Олександрівка, що знаходиться біля Чорноморська, в храмі Святого Успіння Престої Богородиці, під головуванням настоятеля протерея Михайла Харабари, пройшов перехід Православної Церкви України. Ми це дізналися із СМІ і були трошки шоковані. А як оказалося, 22 січня напередодні були парафіяльні збори, де люди проголосували за те, щоб перейти Православну Церкву України. Але що цікаво, за неділю до цього наш владика митрополита Афанасій благословив ревізійну комісію, щоб вони приїхали на цей перехід, і провели ревізію, провели аудит. І, на жаль, знайшли дуже багато порушень в фінансовій частині, юридичній, господарській і так далі. І після цього отець Михаїл нас завірив, що він наведе порядок, і все буде добре, і все буде злагода і мир. Але так трапилося, що, напевно, це стало якоюсь провокацією, отець Михаїл занервував. І, на жаль, пройшла така от у нас історія. Багато людей про це не знало, як оказалось. Ми це узнали вчора, коли приїхали, для того, щоб поспілкуватися з отцем Михаїлом, для того, щоб вручити йому указ нашого владики про заборону служіння, про заборону в священнодійстві. І ми прийшли до храму, дуже багато людей, священники молилися, кафісти, молебні. І дуже багато людей плакало, тому що люди, яких не пригласили на ці збори, були дуже шоковані. І почали між собою, я був свідком, як жіночки почали плакати про те, що говорить, тепер ми що знаходимося в різних церквах, в різних лагерях, як це могло трапитися. І це велика трагедія. А чому цю комісію проводили? Саме головне, тому що на протязі останніх 2 років, ви знаєте, одеська єпархія, скільки допомагає Збройним силам України, їх сім'ям, біженцям, переселенцям, 57 мільйонів гривень, ми так підрахували, за 2 роки було потрачено на ці всі допомоги. І, на жаль, отець Михайло мало приймав участь, а то й взагалі не приймав. І хотіли вирішити це питання, дізнатися, в чому проблема, і послали цю ревізійну комісію. На жаль, були дуже багато питань по цій комісії, по фінансам, але, як то кажуть, вже залишається це все на совісті. Вчора ми побачили велику кількість людей, і ми вирішили сьогодні, 24 січня, провести невеличкі збори не біля храму, не на території, щоб не було ніякої провокації. Нам допомагають силовики, нас охороняють, слава Богу, все добре. І зараз ми хочемо зрозуміти, скільки у нас людей, як ми будемо далі двигатися. Ми ніколи не залишаємо своїх віруючих, і ми цього не зробимо. Ми обов'язково знайдемо місце, знайдемо новий храм, ми знайдемо всі способи для того, щоб задовольнити релігійні потреби наших віруючих. Сьогодні у нас є можливість дізнатися від людей, як це все було, що вони переживають, про цю історію дізнатися. Надіюсь, що ви обов'язково поділитесь цим відео, оставите свої коментарі. І хай така історія про такі мирні переходи, не про захвати, навіть якщо вони з юридичними нюансами, все ж таки вони мають форму мирного. І зараз ми закінчимо нашу зустріч і віримо в те, що з Божою допомогою буде мир в нашому регіоні, тому що Одеська єпархія, Одеський регіон – це саме мирний. І хотілося б, щоб не було у нас ніяких конфліктів, ніякої вражди і ніяких суперечок. Ми не будемо брати в руки болгарки, ми вооружимося з вами молитвою. Ми, саме головне, що зараз повинні зробити, це проявити себе як православні християни. Тому, чему учит нас Спаситель. Я вчера уже вам сам воно говорил, что Господь говорит нам с вами следующие слова, что по той любви, которая есть между вами, я буду знать, что вы есть мои ученики. Злу противостоять нужно добром всегда, в любой ситуации. Я вас очень сильно прошу. Не нужно сейчас устраивать никаких провокаций. Одесская епархия, то, что мы можем сделать в законодательном поле, мы все это будем делать. Нам нужна ваша, конечно, помощь. Мы сейчас подпишем обращение к владыке митрополиту. Все те, кто не согласны с решением собрания, которое было проведено, мы постараемся в ближайшие дни, чтобы в это воскресенье уже для вас была совершалась в Александровке божественная литургия. Будет назначен новый настоятель. Пока временное помещение приспособлено будет под храм. Наша с вами задача проявить себя как христиане, православные, состоявшиеся, и проявить себя в молитве. Я юрисконсульт Одесской епархии Украинской Православной Церкви. Хотела вам донести до вашего сведения то, что крайний протокол, который сдал отец Михаил Харабара, это 20 сентября 2022 года, утвержденный правящим архиереем. Поэтому именно этих членов религиозной организации на позавчерашнем собрании должны были учесть, да, прихожане, члены
голосовавшие за смену канонической подчиненности. Вы приглашались на эти собрания или они готовились фиктивно? Фиктивно. Понимаю, хорошо. Мне здесь вот это весь храм видел, что я много говорю, рассказываю. Ага. Про наш храм. Вот я и сказала, я буду за УПЦ. Конгромады вас не приглашали на собрание? Нет, конечно. Меня уже выгнали давно, еще в июне месяце. Выгнали как? Ну, то есть вы не... Выгнали как? Я на клиросе пела. Мне не дали служить. Мы же по регистрации, по вытягу. Это вот как вторая. Вытягу? И второе письмо, вот нужно будет поставить две подписи под этим звернением. Если все согласны, нет возражений против кто этого. Кто возражает, не подходит и не подписывается. Ну, здесь четко, ясно обозначено то, что мы, так сказать, подписываем. Просимо ваше высокопреосвященство призначити нового настоятеля для здійснення богослужінь, обрядів, хрещень, вінчань, відспівування Української православної церкви під керівництвом блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Фамилия моя Сорокин. В этот храм я хожу уже 27 лет. Вот, давно этот храм мы, ну, знаете как, мы все восстанавливали. Это же все людские деньги, все делали, наш храм благоустраивали. Вот, ну, видите, как случилось, что люди с низкой социальной ответственностью взяли вот это вот, натворили, переколотили всех людей. Видите, в основном же у нас простые люди. Вот, и им не очень приятно это все. Вот они собрались. Вот, а их, то, что они там сделали, то собрание, которое было, оно никого не приглашали. Как-то, знаете, сделали узкокелейно. Вот, ну, в общем, вообще, я скажу, что то, что произошло, это страшное дело. Раскол, разъединение, а еще особенно на такой религиозной основе, это большое преступление, это грех. Нельзя этого делать. Ну, что, видите как, ну, пока вот так. И очень-очень-очень это неприятно. Вот, особенно от того, что мы потеряли храм. Его осквернили этими самыми действиями. Вы же видели, закрыто все, понагнали хоронять. Мы же не будем захватывать, мы же другие люди. Я прихожанка храма. Успения Пресвятой Богородицы, поселок городского типа Александровка, раба Божия Мария. Я хожу в храм с 2001 года. И я чадо отца Михаила. Что я хочу сказать? Мы не осуждаем, мы как православные христиане, мы не осуждаем отца Михаила, потому что он верно служил все эти годы, он верно служил Богу. Учил нас любить Бога. Его проповеди затрагивали сердце каждого прихожанина храма. Вот. Но так, как сказать, человек споткнулся. И мы, как истинные христиане, мы его не осуждаем. Мы молимся за него. Вот. И было такое, что 2 года назад, как его чадо, вот я, отец был, ну, открылся. Сказал мне: «Мария, придешь ты, будешь со мной». Ну, я знала, что он хочет перейти в ПЦУ, но он какое-то время поменял свое решение. В храм ходила 30 лет, 30 лет работала. Но работала не в храме в самом, работала возле храма. Сажала, копала, убирала и все. И вот это меня, вы знаете, меня убило. Меня вот это решение убило. Я уже мне 87 лет. И я до сих пор работала в храме. И вот такое отношение, слушайте, я вообще не понимаю ничего, что делает. Украинская православная церковь уже больше 30 лет Украинская православная церковь существует. И мы очень благодарны священникам, которые стремились к Богу, к истине, к любви.
конечно, мы остались с Украинской православной церковью. Очень жаль, что такая ситуация случается, потому что храм ходили, ну как, это наш дом, храм наш второй дом. Очень жаль, что такая ситуация сложилась. В християнському духі сьогодні у нас відбулося зібрання, на якому ми вирішили, куди йти нашій парафії, нашим віруючим, де будемо молитися, прийняти сумом ту ситуацію, яка прийшла з отцом Михаїлом, з парафією, що люди, скажімо так, розкололися. Ми все робимо для того, щоб був мир, для того, щоб було розуміння, було прояснення ситуації, саме головне, щоб стати прикладом для всіх єпархій, для всіх регіонів, що люди можуть, мають право, але все повинно бути в законному порядку і в християнському дусі. З вами була Одеська єпархія, у нас один прихід в селі Олександрово Успіння Божої Матері Отець Михаїл Харабара перейшов до Православної Церкви України. Велика кількість віруючих залишилася з нами. Ми будемо далі їх окремляти, молитися, звершувати таїнство і молити Бога, щоб нам послав разум, любов, єдину думку та мир. Начальник відділу превентивної комунікації поліції діалогу, майор поліції Крістіна Мажар. Сьогодні відбувалось зібрання вірян, порушень публічної безпеки та порядку не зафіксовано співробітниками поліції. Ми вивірили списки членів релігійної громади. Виявилося, що біля 100 людей не були внесені до списків членів релігійної організації, яка здійснила перехід в ПЦУ. Крім того, ці люди не були запрошені на збори, де приймалося рішення щодо зміни канонічної підлеглості. Сьогодні ці парафіяни звернулися до митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела з листом про непідтримку переходу з УПЦ в ПЦУ. Крім того, парафіяни звернулися до нашого правлячого архієрея з листом і проханням призначити нового настоятеля на діючий прихід Української православної церкви в СМТ Олександрівка міста Чорноморськ.